Інна. Доброго раночку! Та який доброго раночка? Дивись, я тобі фокус так покажу. Бачиш, в мене тут платочок, бачиш? Так, хустинка. Бачу. Давай, хустинку. Витягуй хустинку. Бачиш? Бачиш? Це фокус. Фокус, це я тобі дарую. Девід Копперфільд, на твій день народження. Такий собі фокус, друзі, такий собі. У Девіда Копперфільд. О, молодець. Копперфільда були набагато цікавіші фокуси. Так от, друзі, сьогодні бажаю вам магічного четверга, адже в нас сьогодні буде багато магії, ми будемо, як то кажуть, показувати вам її серед буденності. Насправді вона існує. Так, кожен день прокинулась вже магія, ти уявляєш? Мільярди клітинок в організмі взяло так ось стали, якось так все в організмі відбулося, що це мозок контролює десь ноги, ноги пішли на кухню, але мозок ще не прокинувся, але вже йде. Сьогодні народився Девід Копперфільд, і тому хочемо ще пригадати з вами ще дуже такий відомий мюзикл, який має назву «Нотр-Дам де Парі», адже саме сьогодні він вийшов на екрани кінотеатрів і був всесвітньо відомий. Тож, друзі, сьогодні будемо багато говорити такого цікавого, магічного, що вас захоплює, що вас трішки здивує, ну і, звичайно, те, від чого вас будуть пробігати мурахи по тілі. Я ж неймовірно, я що я таке сьогодні буду робити? Я не знаю, що. Це якщо до цих пір у вас не пробігали мурахи, дорогі друзі, від наших ранкових ефірів, то уявляєте, що буде сьогодні. Давайте подивимось в анонсі. Сьогодні у програмі. Чи вірять вінничани у надприродні явища? Дивіться у рубриці «Публічна камера». Що потрібно намалювати на паркані, аби здобути світову славу? Історія вуличного художника з Бразилії. Та як отримати гроші за перегляд фільмів жахів? Про це та інше далі у світанку. Бачиш, що я прихворів трошки, який голос у мене був на анонсі? А я дивлюся, прислухаюсь, думаю, ти не ти. Так, я просто трошечки прихворів. Так, потрібно, значить, лікуватися. Бережи своє здоров'я. В такий час нічого потрібно страшного турбуватися, запасатися лимончиком і всіма іншими такими штуками, які допомагають. Так, я купив, знаєш, я купив на зиму собі мішок картоплі, мішок лимонів. Молодець, друзі, але не про мішок. Кинув погріб. Не про мішок картоплі, лимонів, будемо говорити трішки про інше. Хочу вам проанонсувати дуже цікаву подію, яка відбудеться у нас у місті, зокрема про спортсменів-спринтерів. Женечка, ти знаєш, спортсменів-спринтерів? Це спринтерів? Це якби оце, ось, що їх роздрукували спринтеру? Ні. Це набагато простіше. Вони просто наскільки швидкі, що вони біжать, ну, спринтер, типу, дуже в швидкому такому темпі. Так от, друзі, 400 спортсменів зі всієї України приїдуть до Вінниці на чемпіонат України. А чи це вони прийдуть, якщо вони вже спринтери? Вони мають, як мінімум, прибігти? Зі спортивного орієнтування на спринтерських дистанціях. Ну, може, хтось прибіжить. Я ж не питала в них особисто. Вони вже прибіжать, та й запитаємо. Він проходитиме на кількох локаціях. Зокрема, хочу сказати, що 16 вересня спортсмени змагатимуться на території школи номер 16, 17 вересня у 4-й школі, 18 вересня у 3-й, а от 19 вересня о 10-й годині пройде стафета на Європейській площі. Про подробиці зараз вам трішки розповім. Відео ви бачите, так? Це, як зазвичай відбуваються такі спринтерські змагання, тобто так на чемпіонатах різноманітних. Найголовніше це ціль добігти до певної точки, бути першим. Ну і щось кинути туди. Точок буде багато. Хочу ще додати, що я вже зазначила, так буде 4 дні буде проходити цей чемпіонат України, тому не лякайтеся, якщо побачите бігунів просто в себе десь біля роботи, так, тому що все можливо. Не треба кричати: ловіть його. Він газету вкрав і біжить такий з газетою. Так, нагадаю, що вони будуть дуже швидко пересуватися, і цього разу вулиці під час спортивних подій не перекриватимуть. Хочу теж зазначити, що протягом року наше місто приймає більше ніж 50 різних чемпіонатів України. Уяви собі, яке воно, яка крута Вінниця. Далі хочу сказати, що чемпіонат України зі спортивного орієнтування на спринтерських дистанціях у місті відбудеться за ініціативи вінничанина. Отак ото. Члена саме ось національної збірної країни, чемпіона України, якого звати Тарас Радчука. Ось так, саме завдяки йому організували цей спринтерський забіг у нас, і чемпіон буде ось за цим всім стежити, ну і, звичайно, буде головою, та, мається на увазі, головною суддею цього чемпіонату. Ого, дивись, скільки в нього медалей. Так він же ж теж вже чемпіон України.
з цього, як то кажуть, спортивного заняття. Ну і хочу сказати, як розповіли організатори, що на змаганнях використовуватиметься сучасна система, мається на увазі фіксації результатів. Це дасть змогу учасникам безконтактно проходити повз контрольні пункти, які обладнані електронною такою станцією. Ну і середня довжина дистанції складатиме близько 3,5 кілометра, на що учасникам знадобиться десь приблизно 10-15 хвилин. Уяви собі. Ну і ще вона буде дивитися, чи були офсайди і чи був гол. Будуть багато учасників з різноманітних міст України, зокрема, члени національної збірної, призери, чемпіони. Тобто, друзі, побачите багатьох таких дуже хороших спортсменів, які дуже і дуже швидко бігають. Уяви, 3,5... Ну, це цікавий вид спорту. Біжиш, щось по карті ходиш, знаходиш, біжиш, щось туди кидаєш. Бачила там якусь свою мітку, що ти був вже в цій точці. Ще кудись біжиш. Цікаво? Дуже цікаво, але мені здається, як в них це вдається. Як вони, от, як то кажуть, тренуються, набрати як вони такі... можуть бігти і читати? Як бігти і читати, та уяви. Тобто все потрібно задіяти, да? Як Наполеони. Все вони можуть, мають робити і все має спрацювати. Це якась магія, погодьтеся. Так, як торти Наполеони, точно. Так, друзі, рухаємося далі. Ми на сьогодні магічний четвер, магічна у нас сьогодні така програма. Тож хотіли поцікавити ось у наших глядачів, зокрема вінничан, чи вірять вони в такі надприродні сили, ну і взагалі, чи вірять, чи не вірять. Давайте дивитися. Я вірю в те, що є якісь вищі сили, я вірю в те, що відбуваються дива, я вірю в те, що, ну, до прикладу, коли згадуєш про людину і бац, її зустрічаєш, так? Ну, це описано як колективне несвідоме, але я вірю в те, що є щось, що нам допомагає. Це щось може і заважати, тому важливо жити у відповідності зі своїми власними цінностями, бути, в принципі, хорошою людиною, і тоді мені здається, що дива і вищі сили і до нас будуть більш схильні. В дитинстві вірив, зараз більше на себе вірив. Дивлячись, що ми розуміємо під надприродними явищами, якщо це певні якісь катаклізми, якщо це пов'язано щось з кліматом, то, мабуть, що скоріше за все так. Але якщо ми говоримо про якісь там незрозумілі, часто видумані персонажі чи там якісь явища, то звісно ні. Я вірю, що є якась вселенська сила, що взагалі керує всім цією земною полю. Віру в це. Да. Тому ж так, як все відбувається, то це, ну, людина все робить для того, щоб себе знищити, я б сказала. І тому керують нами, да. Зараз інформації так багато поступає зі всього світу, що казалось би, що треба вірити. Да, я вірю в какие-то высшие силы, я не привязана ни к какой религии, но в то же время, ну, как Бог с большой буквы, это для меня есть. Поэтому я верю в какую-то то, что нас что-то ведет по жизни, в это я верю. А вот в какие-то такие монстры, вампиры и все остальное, ну, наверное, нет. Коли гроза, наприклад, або сильна злива, то тоді просто страшно було, ну, і там, як в дитинстві могли лякати, що бабайка прийде, ось таке, оце єдине. А так, то ні, я не злякливих, тому не вірю. Бувають в житті кожної людини такі випадки, які, ну, які не можуть бути випадковими, і саме, ну, вони відбуваються саме тому, що вони мають відбуватись, а не просто так, тому що це якийсь збіг обставин. Тому мені здається, що це якось воно над природою, над нами, якось щось є. Думки розділилися трішечки, чув наших вінничан, так? Угу. Хтось вірить, хтось не вірить. А ви вірите, друзі? А я ти вже вірю. Не віриш? Так, да, я знаю, що є просто багато таких речей, яких до сих пір наука не змогла пояснити. Вже ж є багато речей, які думали, що о, це магія, магія. Ні, колись там на небо дивилися і думали, о, це що це таке? Це якась вища сила горить. Зранку входить, ввечері заходить. Так, да, насправді. Ось, просто наука ще багато речей не пояснила. Продовжуємо далі. І скажу тобі, Ін, почалося. Що все. Почалося? Все. Що саме? Що боятися? Кабінет чого міністрів лякатися? України ухвалив нові карантинні обмеження. Ой, ну капець. І що там пишуть? Ну все. Я тобі розкажу зараз. Ну ти вже, так би мовити, пакуй лимони. Значить.
Зміни, які ухвалив Кабінет міністрів днями, передбачають, що комерц-сертифікати, які нещодавно були затверджені також Кабінетом міністрів України і визнані Європою, вони будуть впливати на те, які обмеження будуть діяти в тих чи інших закладах або для тих чи інших людей. Адже ковід-сертифікати, вони поділяться на жовтий і зелений, і він міститиме інформацію про вакцинацію, негативний результат тесту, який діє 72 години, або одужання від COVID-19, який також діє деякий проміжок часу. Так званий жовтий сертифікат матиме інформацію про перше щеплення, а зелений сертифікат про обидва щеплення вакцинації, про те, що людина дійсно вже 100%, так би мовити, вакцинована. Ой-ой, в мене ще навіть першого немає, і другого немає. Тобто, вже, до речі, ти є? До сих пір не жодного разу не вакцинована? Ні, я вакцинована і перший, і другий раз, але ще не отримала документів. Так в дії зареєструйся, там вже є всі дані. Або йди до лікаря свого. А ти вже отримав свій сертифікат? Ні, я просто ще, воно мені поки не потрібно. Коли потрібно буде, тоді зареєструюсь. От і все. Так от, що ж буде робитися? Тепер у разі введення жовтого рівня епідеміологічної небезпеки, яка вже почне діяти з 1 жовтня. Так от, спростили вимоги до роботи навчальних закладів. Вони працюватимуть за умови наявності не менш ніж 80% людей з жовтими чи зеленими ковід-сертифікатами. Тобто 80% вчителів і більше мають зробити одне або хоча б одне, або краще всього це два щеплення. Саме тоді будуть працювати в школі. У разі введення червоного рівня епідеміологічної небезпеки, це коли минулого року було зачинено абсолютно все, і транспорт також не працював, то працюватимуть ті заклади, в яких лише якщо 100% працівників щеплені двома вакцинами, тобто мають зелений ковід-сертифікат. Тобто всі абсолютно відвідувачі під час червоної зони, під час максимальних обмежень також мають мати оці ось сертифікати. Ну, правильно, проявити тобто, їх, тобто да, для того, щоб зайти в заклад. Зайти в той заклад, в якому вже 100% персоналу вакциновано, якщо ви хочете прийти в кінотеатр, в театр, там, не знаю, обов'язково треба ходити в цей, в Плеяду, там, де Саша Бойцун періодично веде концерти. Ось, то вам також потрібно бути вакцинованим двома вакцинами. Так от, за умови наявності в особи, що перетинає кордон України жовтого чи зеленого сертифікату про вакцинацію, або одужання від COVID-19, або їй також не потрібно проходити самоізоляцію. Тобто, якщо навіть буде червона зона небезпеки, ви кудись полетите відпочивати або по роботі і повернетеся, якщо у вас буде оцей ось сертифікат, жовтий або зелений про вакцинацію, ви також не будете проходити самоізоляції. Всі інші мають її проходити. До речі, хочеться сказати, що ці сертифікати, вони матимуть просто спеціальну позначку, і їх не треба друкувати на жовтому або зеленому папері, вирішили в кінці розказати Міністерстві охорони здоров'я. Тобто реально вони просто будуть мати спеціальну позначку в базі, напевно, QR-код, який можна буде считати і перевірити ту чи іншу інформацію. Нагадую ще про сертифікати, що внутрішні сертифікати, вони їх можна буде роздрукувати для тих людей, які не дуже люблять, але або не вміють користуватися смартфонами. Для тих людей, які все ж таки користуються смартфонами і люблять, щоб все було в цифровому варіанті, вам просто потрібно зареєструватися в Дії, ввести свої дані, і вони мають там автоматично підтягнутись із бази. Тобто ви вводите свої дані, паспортні, так далі, реєструєтесь, і у вас відразу з'являється ваш ковід-сертифікат. Все дуже просто зрозуміло, тому, друзі, вакцинуйтесь, обов'язково отримуйте свою вакцину, так, або в Дії, або в свого лікаря. І пам'ятайте про це, що це збереже ваше здоров'я, ви зможете спокійно відвідувати всі потрібні вам речі, мається на увазі розважальні, ну і роботу, теж не забувайте про це. Ми рухаємося далі, нагадуємо про те, що у нас сьогодні магічний четвер, а все тому, що сьогодні народився Девід Копперфільд, і ми хотіли трішки додати вам ось такі в сірі будні, в сірий четвер, трішечки розфарбувати його і подарувати вам дивовижні речі. Так от, до нас сьогодні завітає чудовий гість, якого звати Антон Косарєв. Антон Косарєв, він фокусник, бачимо його на фото, буде він трішечки нам показувати фокуси, розкаже нам все, покаже все. Тому залишайтеся з нами і трішечки поринути таке в дитинство.
А чого це дитинство? Це ж ілюзія, це не означає, що дитинство. Це не фокуси, фокуси, це ілюзія. Це ілюзія. І дорослим цікаво. От ми й вияснимо. Дорослим всім цікаво, якщо вони не можуть пояснити той чи інший трюк, то їм цікаво також. Ну давай посперечаємось трішки пізніше, а поки наші глядачі подивляться астроном. День смугастого Юпітера, планети великого щастя. Мої найкращі вітання. Сьогодні у нас надзвичайно гарна доба. Доба домобуду, доба фонтану у місті фонтанів. Тобто надзвичайно сприятлива для початку ремонту в домі, для закладки фундаменту будинку. Цей будинок простоїть довго, а життя в ньому буде щасливим і радісним. Тобто сьогодні закладаються традиції. Дуже добре помиритися, якщо ви посварилися зі своїми домочадцями. День цьому сприяє, особливо ввечері, за вечірнім чаєм. Добре переглянути старі альбоми, показати внукам, особливо бабусям, дідусям, свій родовід. І наш захисник на сьогодні – це бурштин, янтар. Він сприяє красі власника і довголіттю. Місяць продовжує свій рух по знаку Козирога. Не то козел, не то риба. Хвіст риби, ріг достатку. В дні Козирога ми стаємо надзвичайно практичні. Якщо йдемо за покупками, купуємо лише те, за чим ішли, і нічого зайвого. Ну і звичайно, якщо ми іменинники, то замовляємо лише практичні подарунки. Ну і квіти лише в горшечку, не зрізані. В дні Козирога у нас дуже вразливий наш хребет, наші кістки, вони стають дуже ламкі. Тому не робимо сьогодні масажі. Дуже вразливою стає наша шкіра. Так що сьогодні табу для пластичних операцій. Дуже добре полікувати протилежний знак Козирога. Рак, який відповідає за наш шлунок. Так що дуже добре сьогодні лікувати гастрити, коліти, наші виразки, нашу печію. За народними прикметами сьогодні Василини. Тобто прийнято в цей день позбавлятися від різного непотребу, який у нас за літо з'явився в домі. І також сьогодні ми згадуємо День пам'яті англійського астронома Джинса. Це автор однієї з теорій утворення сонячної системи. До речі, ось цю ідею Джинса використав Отто Юлійович Шмідт в своїй також теорії походження нашої сонячної системи. Нехай і нам так везе, і в цьому посприяє розташування небесних світил. Дякую, Марії Федорівні. Що я хочу сходити. Ти знаєш, що я до сих пір каюся, що я зі школи, ну там же був ремонт в нашому астрологічному планетарію. І я ще в школі був в планетарії, і більше жодного разу не був. Я вже хочу сходити, бо там є обов'язково сходити програми для дорослих і є програми для дітей. Та там взагалі дуже я на програму цікаво. Для дітей піду. Для дітей? Да. Молодець. Ну а що це мені там буде? Треба починати з маленького, а потім переростати велике. Да, все правильно робиш. Друзі, ми продовжуємо далі. Хочу проінформувати наступною інформацією, дуже такою цікавою, яка мене, як то кажуть, просто заворожила. Тому що коли ми думаємо, що наша робота – це така, знаєте, рутина, і ми не бачимо якихось таких маленьких приємностей. Так от, хочу, щоб ви зараз помітили приємності в одній людині, яка намалювала дуже гарний стінопис, особливий стінопис. Хочу вам розповісти про цього вуличного художника, якого звати Фабіо Гомес. І він з Бразилії, і він поєднує живопис та природу. Малює картини під листям дерев, створюючи враження, ніби то волосся саме ось жінок і дітей. Але окрім таких картин, він ще й малює, бачите, і звірят, і різноманітні такі малюнки виконує. Роботи Фабіо стали всесвітньо відомими після того, як однією з них поділилася у соцмережах саме оскароносна голівудська актриса, її звати Віола Девіс. І сповна оцінила вуличну картину саме і мати
співачки Бьонсе Тіна Ноулс, і профіль його став дуже популярним. Популярним, зараз розкажу його історію. Художник стріт-арту, до речі, живе зараз він у місті Тіндаді. От він прийшло до нього натхнення, коли він побачив дерево ацеороли і посаджене 20 років тому на задньому дворі, і він вирішив трішечки його переробити, як то кажуть. Рослина широко розкинула свої гілля над саме таким показовим парканом і все, підживила фантазію Фабіо. Отримавши дозвіл від власників будинку, він за 3 дні намалював на огорожі обличчя дівчини з пишною такою фризурою. Мається на увазі, знаєте, що типу з пишним обличчям, так? Мається на увазі, що воно таке велике було на всю стіну, зараз ми його побачимо. Ага, це ось не бачу. Так, да. Ось, дивись, як воно. Це, тобто, старий варіант, так, як не було дівчини, ну, а тут дівчина появилася. Подивися, зліва красив... до, а справа після. Ну, звичайно. Коли ось він зробив ось це зображення, воно, ця фотографія світлина так облетіла весь світ, і просто всі були в захваті від його робіт. І художник, до речі, не мав якоїсь потрібної освіти, він не отримав атестат, до речі, про завершення школи. Фабіо розповідає, що його завжди захоплювало лише одне, єдиний предмет в школі – це малювання. І через відсутність освіти йому приходилось працювати різноробочим. Однак одного разу майбутній мураліст показав свій малюнок на папері людям, і от вони його, типу, схвалили і дали можливість намалювати. Він почав експериментувати. Ось такі роботи почали створюватися у бразильському містечку. Подивись, просто наскільки вони круті, яскраві, кольорові. Ну, не знаю, мене аж дух захватує. Просто реально так поєднати дерево, так, наче це дівчаче волосся. Ну і згодом Фабіо покинув рідне місто і почав творити своє мистецтво майже всюди. Тепер його справи налагодилися, він отримує чимало задоволень, а його аккаунт в Інстаграмі щодня збільшує підписників і більше користувачів, ну і, звичайно, як то кажуть, більше поціновувачів його творчості. І щоб, як то кажуть, віддати належне Віолі Девіс, яка його колись розрекламувала в себе, так, в себе саме в Інстаграмі, він створив для неї справжній такий мурал голівудської зірки, яку ви просто зараз бачите на фото. Ну, на відео, точніше, так. Подив, як вони красиво виглядають, ці роботи. Не знаю, я була в захваті, коли я їх побачила. Наскільки красиво промальовані усмішки, так, дівчини, наскільки очі виразні. Справді, дивися на цей мурал і уявляєш собі цю людину. Ну, не знаю, дуже гарно. Дуже гарно, я б сказала, що це теж свого роду магія, тому що так відтворити повністю, так гарно розфарбувати, ну, не знаю, мені здається, що з цим потрібно народитися, мені здається, що так освоїти техніку таку, хоча чоловік, я ж говорила, да? Чоловік не навчався. Він єдине, що він закінчував, це у школі, єдиний улюблений його предмет був, це малювання. Ось так, бачиш, тобто, треба все ж таки слухати своє «я», та наслідувати його, і це отак на школи мають працювати насправді, якщо помічати відразу в дитині захоплення таланту, да, якісь його родзинку і розвивати лише це. Якщо в нього є отакі ось захоплення до малювання, то все, всі інші предмети мають ставитись автоматично. Автоматично. От просто, да, автоматично. На що йому потрібна математика? От на що от цьому Фабіо зараз математика, там хімія? Навіщо, якщо він відомий на весь світ завдяки своїм настінним малюнкам? Ну, чекай, все ж, що потрібно вона йому. Фарбу якось одна на одну, це ж теж певна якась хімія. Щоб порахувати, скільки грошей він заробить, якщо помалює ту чи іншу стіну. Все потрібно, просто треба було ставку робити зовсім на іншу. Для цього достатньо базової навика математики. Так, тому, друзі, розкривайтеся більше, і якщо у вас є якісь такі таланти, якісь такі приховані речі, до яких вас тягне, не соромтеся розпочинати. Хочете малювати? Пишіть картини, малюйте свої стіни, не знаю, відвідуйте якісь гуртки, майстер-класи. Якщо в дитини ви бачите відразу якесь захоплення, теж допомагайте їй його розвивати, і потім, хто знає, вона стане відомим художником, не знаю, там, музикантом. Тобто, обов'язково придивляйтеся до всіх своїх діток. Да. Ну, давай поговоримо про здоров'я. Поговорили про навчання, тепер про здоров'я. В наступній рубриці «Ген-103» Андрій Дусик, лікар-мамолог, розповість, як правильно підібрати бюстгальтер і як вибір білизни впливає на розвиток захворювань молочних залоз. Доброго ранку, шановні глядачки. Сьогодні ми поговоримо про жіночу білизну. Це досить актуальне питання, яке цікавить всіх. Яка білизна потрібна? Чи вона не впливає на якісь моменти? Чи вона впливає на розвиток якихось утворень молочних залоз? Тому хочу розказати про це. Головне в білизні, щоб вона була вам зручна. Якщо ви носите бюстгальтер з кісточками,
вам буде, має бути зручно в цій білизні. Вони не мають вам заважати, ви маєте себе комфортно почувати. Тому що мікротравматизація, вона також негативно впливає на стан ваших залоз. Ви маєте себе комфортно почувати в цій білизні. Тому що якщо вона щільна, якщо вона тисне вам, пружиться венозний відток, лімфатичний, і це може привести до певних негативних наслідків в ваших молочних залозах. Також при виборі білизни ви маєте керуватися тим, що все-таки краще вибирати білизну з натуральної тканини, тому що вона більш корисніша, більш комфортніша для вашого тіла. Таким чином, хочу зазначити, що форма, розмір та тканина суттєво не впливають на розвиток захворювань молочної залози, але можуть призвести до дискомфорту в ваших грудях, до розвитку прілостей, до розвитку мікрогематом, які можуть впливати на якість вашого життя. Тому обирайте правильну білизну, правильний розмір і вчасно звертайтесь до лікаря. Будьте здорові! Інна, тобі важко вибрати цей бюстгальтер? Важко. Да. Важко всім красивим дівчатам важко вибрати білизну. Це не секрет. Важко. А вам не важко? А ні, нас що? Нам цей. Ми базар не можемо носити. Ну і носіть. Ми таке. Нас виключно що, просто, не знаю, якість там десь краще, десь гірше все. Хебе, не хебе, да, взяли і все. Але так-то все, взяли і все, да. Бачите, ми розтягнулись, викинули, все. Ми жінки трішечки, як то кажуть, ширше дивимося на речі, більше обираємо для себе комфортніше. Ну, ти зрозумів. Да. Ми дуже єдине, що є речі, в яких ми схожі, вами, чоловіки і жінки. Так, в яких таких речах. І зараз ми про це поговоримо. В тому, що знову буде карантин, і знову, як ми будемо думати, в нас через це буде розвиватись тривожність. Тривожність. Оці ось новини, які оце, ой, знову яка зона, це зона, чи будемо ми працювати, чи не будемо працювати, чи будуть діти, чи не будуть вчитися, це розвиває тривожність. І нарешті, хочеться розповісти, що від тривожних розладів страждає близько 10% населення планети. Причому жінки страждають у 2 рази частіше за чоловіків. Тобто, значить, якщо взяти, що на 100 людей, 10 людей, саме в них є тривожні розлади, угу, то з них 6 жінок приблизно і 4 чоловіка. Або завжди там 3,5 чоловіка і 6,5 жінок. Ну, ти поняла, приблизно. Тобто, ось так. Учені розглядають і провели величезний експеримент про те, що фізична активність – це найкращий інструмент профілактиці та полегшені системи тривожного розладу. Угу. Ми про це вже говорили, однак цікавий той факт, що пройшло дослідження, нове дослідження, в якому вчені спостерігали аж за, ти подумай, 385-ма. Коротше, 385 тисяч людей брали участь у цьому дослідженні, яке йшло 21 рік. Ого, 21 рік слідкували за величезною кількістю людей. І вчені виявили, що у фізично активних людей ризик розвитку тривожного синдрому протягом 21 року був на 60% нижчим у тих людей, які займаються спортом і ведуть активний спосіб життя, ніж у тих, які не ведуть активний спосіб життя. Все це дослідження проводилось у Швеції, тобто шведськими вченими. Треба терміново почати займатися спортом. І ці результати були справедливі як і для жінок, так і для чоловіків. Ого. Ось. Тобто реально займаєтесь спортом, значить в 6 з 10 випадках у вас тривожного розладу не буде. Однак вчені виявили деяку різницю між ефектом активного способу життя у жінок і чоловіків. Наприклад, у чоловіків ризик тривожності знижувався однаково, незалежно від їхніх спортивних результатів. Ну, там, знаєш, там підіймають спочатку 60 кілограм від груди, потім 80, 90, 120. Все, чим більше, тим вони крутіші, і однаково в них знижувався цей тривожний синдром. А от у жінок з групи з кращими спортивними показниками ризик тривожності був майже в 2 рази більше, ніж у тих жінок, які просто мали нижчі спортивні показники, які, так би мовити, займалися, ну, для задоволення. Тобто, якщо
тягнути собі, ставити височезну планку і так далі, то ризик тривожності знизить, але не настільки сильно, так би мовити. Так от, автори дослідження вважають, що нове оце ось дослідження підкреслює ефективність фізичної активності, тому що 21 рік ще ніхто цього не досліджував. Ось, і це вже остаточні результати, які говорять про те, що якщо карантин, то ми маємо, маємо рухатись по квартирі хоча б, не знаю, робити будь-які фізичні навантаження, будь-які активні рухи кругом, де можливо, для того, щоб в нас було поменше тривожності. От і все, бачите, знайшли, як то кажуть, ліки від депресії, від поганого самопочуття. Тож, друзі, беріть собі на замітку. Невеличкий захист. Така. Невеличкий захист, так, який допоможе тримати себе в тонусі, тверезо мислити. Тому, друзі, активно займайтеся спортом, маленький. І не для якихось прям досягнень, та, мається на увазі, а для того, щоб реально трішечки себе заспокоїти, ну і бути трішки в тонусі. Мені здається, що так, як ти сказав, да, головне це для задоволення, а не для мети там збільшити собі кубики чи схуднути. Це прийде разом з задоволенням. Тобто головне працювати. Мені потрібно вже почати на цьому працювати. Мені здається, я ніколи в житті не бачив так, щоб в селі, знаєш, скільки разів я там приїжджав, не бачив ніколи, щоб якась бабуся казала, що ні, я сьогодні корову доїти не піду, бо в мене депресія. Насправді це правда, друзі. Тому що чому? Люди в таких... А в місті часто у всіх такі депресії. Мені треба до психіатра. Тому, друзі, ви зрозуміли, над чим потрібно працювати. Я нагадаю, що сьогодні у нас такий магічний ефір. До нас в гості прийде гість наш Антон Косарєв. Покаже вам декілька фокусів, зацікавить, розкаже, як що потрібно робити. Чи це магія, чи це тільки, як то кажуть, ловкость рук, побачимо, все зовсім згодом. Ну а поки хочемо вас проінформувати найважливішим, що відбувається в нашому місті, тож просто зараз для вас новини. Чистенький бух від Стрижавки до Сабарова. У Вінниці триває реалізація першої черги масштабного прибирання річки. Комунальні служби чистять дно водойми земснарядом у парі з ескаватором-амфібією. Це унікальний проект, мета якого – покращення екологічного стану джерела питної води для майже 400-тисячної громади. Річковий клінінг – один з пріоритетів Вінницької громади. За півтора десятиліття планують очистити 13,5 кілометрів бугу. Ми вже витягнули з буга 200 тисяч кубічних метрів набуло, найбільше трошки. Якщо так, ну, перерахунок, це десь 2,5 тисячі, 2500 цистерн залізничних. Якщо взяти так візуально, скільки ж це? 200 тисяч, так? Ну, тому я думаю, що це достатньо така серйозна масштабна робота. Це один із стратегічних проєктів і нашої стратегії Вінниця 3.0. В першу чергу для того, щоб покращити стан річки Південний Буг. Мул, що дістали з дна річки, сушать кілька місяців. Тоді нижній шар, схожий на відсів, складають на спеціальному майданчику та використовують, зокрема, і для підсипання польових доріг. Далі відпрацьовану чашу карти на молу засипають, а ділянку навколо причепурюють. Територія, яка ще в минулому році досить активно використовувалась, там були досить масштабні карти для намолу. Територія була рекультивована, розпланована. Виконано пасів трави, і в такому стані воно лишається. Ну, на мій погляд, ще гарніше, ніж було до початку робіт. Вінниця – єдине місто в Україні, де взялися за такий складний та дороговартісний проект. Кошторис першої черги робіт за результатами тендеру – понад 60 мільйонів гривень. 33 уже виконано. А на 2021 рік передбачено фінансування у розмірі 29 мільйонів гривень. Окрім чистки Південного Бугу, у Вінниці взялися за дослідження і 35 малих річок. У майбутньому для них планують зробити власні паспорти водного об'єкту та облагородити береги. Думаю, що якщо буде фінансування відповідне, ми зможемо її пришвидшити. І поставив сьогодні завдання відпрацювати так, як ми відпрацювали в цьому році з екологічним фондом обласним. Я хочу подякувати обласній раді Вячеславу Петровичу Соколову і обласній державній адміністрації Сергію Сергійовичу Борзову за те, що підтримали безпосередньо виділення 10 мільйонів гривень на реалізацію цього проєкту з обласного бюджету. І далі
далі ми будемо працювати в такому ж напрямку. Ну і важливо, щоб на державному рівні ми змогли знайти додаткове фінансування. 40 ліжок трансформерів передали лікарні швидкої медичної допомоги. Це подарунок нашій громаді від німецьких меценатів. Його закладу передали волонтери «Вінниця – комфортне та безпечне місто». Ціна одного ліжка – близько 1000 євро. До кожного в комплекті – ортопедичний та антипролежневий матраци. Гуманітарний вантаж розподілили між всіма функціональними відділеннями. В первую очередь отделение – это травматология, где они просто необходимы при травмах костно-костной системы. Отделение инсультов и хирургии. За рахунок фонду ми хочемо забезпечити всі вінницькі лікарні, тому що ми розуміємо, що ми знову очікуємо рано чи пізно нової хвилі, не дай Боже. І тому, звичайно, хочемо по максимуму забезпечити вінницькі лікарні для того, щоб потім люди розуміли, що в них завжди є куди звернутися. За 7 років благодійники фонду «Вінниця – комфортне та безпечне місто» передали вінницьким лікарням 400 ліжок, а ще розхідні матеріали, дитяче харчування та медобладнання. Кажуть, ця поставка не остання. І вже найближчим часом очікують на ще кілька благодійних вантажів, які так необхідні лікарням Вінниччини. Дороговартісні розмитнення та доставка – турбота наших земляків. Ситуація змінилася в Міністерстві соціальної політики, вимоги щодо отримувачів гуманітарної допомоги. Ми зрозуміли, що і міська рада, партнери наша, обласна рада робить все можливе, щоб ситуацію цю виправити. І ми дійсно отримуємо, зараз ви бачите, за останні 3 місяці ми отримуємо вже 3-ю фуру. В подальшому, сподіваюся, ще 250 ліжок разом з матрасами, в подальшому, сподіваюся, реанімаційний автомобіль. Друзі, теж хочемо з вами поділитися просто шоковою інформацією. Просто подивіться, що у нас на столі. Це така краса, неймовірна. Хочемо сказати дякую нашій глядачці, адже вона надіслала нам вчора цей торт. І ми просто, ви ще бачили, як весь канал збігся, хотів його скуштувати, але ми хотіли так його вам презентувати в ефірі, аби ви його побачили, оцінили цю красу неймовірно. Ну скажіть, хіба це не магія? Я іноді дивлюся на творчі роботи так кулінарів, не знаю, письменників, художників. Я просто дивуюся, тому що створити такий торт – це справжня магія. Так от, друзі, наша глядачка – це Ірина Шамрай. Вона донечка Марії Федорівни Левченко. І кожного дня дивиться і на свою матусю, і дивиться на нашу творчу світанкову команду. І ось завдяки, як то кажуть, переглядам, так от вона хотіла нас потішити і передала нам такий смачний і красивий, неймовірний тортик. Хочу вам сказати, що це бисквіт з грецькими горіхами, з фундуком, крем тут кокосовий, з карамелью, з бананом, мигдалем, морковний. Я не знаю просто, я не знаю, мене рука не піднімається собі, його різати. Що вчора цей торт прийшов, і ми такі вже схопили тарілочки, ложечки, але нам сказали, ні, давайте покажіть його спочатку. Усі слина текла, слина така текла, що не можна було, ви просто не уявляєте, весь канал збігся подивитися на цю красу. Ви подивіться, яка реальна сова. А, вона така реальна, що мене тільки що дзьобнула. Дзьобнула мене. Хочу сказати, що спілкувалася саме з Іриною, вона говорить, що це все їстівне. Навіть сова їстівна, зроблена спеціального такого, як то кажуть, кондитерського матеріалу, але вона каже, що це все ж таки прикраса насамперед, і тому каже, що не варто її їсти, але все ж це їстівне. Ага, от так виглядає авторка цього торту, да? Так, це наша глядачка Ірина Шамрай. Дуже дякую вам за цей тортик, він неймовірний. Хочемо трішечки показати вам ще її роботи, тому що це не єдина така казковий. Я вже тримаю ніж, щоб його розрізати. Ну, давай, хорошо, добре, так. Тортик. Так, дивимося на екран і бачимо і наший тортик зі совою, так, і ще дуже багато всього іншого. Наскільки це красиво, неймовірно, що, я кажу, я не знаю, як ми його сьогодні будемо куштувати, тому що це ювелірна робота, це просто майстерське, не знаю, що ще додати. Тобто в мене навіть дух захоплює від самого цього тортика. Хочу нагадати, що все і стіни, абсолютно все, що ви бачите, і на фото, так, і у нас тут на столику, тобто все, наскільки красиво прикрашено, оздоблено. Ви просто подивіться, як розмальований цей йожик, так, їжачок.
просто уяви, це ж потрібно було створити йому і обличчя, так? Ну, ювелірна робота. І хочу нагадати, що свічки, це, до речі, теж з бельгійського шоколаду білого. Тобто, це все їстівне, все можна їсти. Все можна отак просто їсти. Куштувати. Хочеться розповісти, що хочеться подякувати тим телеглядачам, які нам передають різні подарунки. Дякуємо за торт, пані Ірина. І буває таке, до нас приходять гості, які також приходять до нас не з пустими руками. Тобто, такі гості, які знаєте, тут приходять, сідають, ми з ними говоримо, а вони вже з цукерками, ще з якимись сюрпризами, з якимись смаколиками. І реально є ті люди, які добре, що цінують нашу роботу. Це дуже дякуємо. Я вже готовий різати. Іриночко, дуже дякуємо. Давайте подивимося, я таки знала, що він друзі. На це погодиться, не я. Може, він пустий всередині. Знаєте, так розказуємо. Він дуже смачний. Мені Іринка розповідала, що там. Щоб вам було видно. Про цей торт мріє весь телеканал «Віта», друзі. Нарешті це здійсниться. Всі ми зараз куштуємо. Нарізай, Женечка, нарізай. Будемо ділитися, частувати сьогодні всіх на телеканалі. Женя так не поскупився, врізав нормальний собі кусок. Нас же ж двоє. Ой, друзі. Я хочу, щоб подивилися, що всередині. Дуже смачно. Ну що там, давай. Так, це мить істини, я вам чесно кажу. Просто подивіться на цю красу. Дивіться. Це найкращий торт, який я бачила в своєму житті. Ой. Так, Жень, куштуй. Так, да, половинка моя, половинка твоя. Ти зі мною поділишся? Так, ділись. Так, він хрустить одночасно і м'який, і хрусткий. Так, куштуй. Так, сова у нас, хочу нагадати, вона зроблена із хрусткої основи такої, із маршмеллоу, так, це спеціальні такі кондитерські компоненти, які теж можна їсти. Це все оздоблено вручну, тобто ви зрозуміли, так, що очки, ручки сови, все оздоблювалося вручну, і нагадаю, що ось в крилах зараз сови. Зараз слинкою захлинусь, давай. В крилах сови є такі спеціальні прожилинки, які їх тримають, а все інше – це повністю їстівне. Так, ну що, ділись смаком, кажи що. Я поки що з'їв листочки від книжки і палітурку. Боже, зараз йду до серединки. Друзі, це так смачно, я вам не можу просто... Це неймовірно. Це бисквіт. І Іринка наголошувала на тому, що він саме ось морковний. Це просто такий смак, ну неймовірний. Шоколад дуже смачний, чорний, бачу ось... Є і бананчик, і ось крем кокосовий, який неймовірний, просто тане в роті. Я не хочу більше нічого говорити, дайте я поїм, Женя. Скажу, ти вже, давай, що говори. Зараз мені дуже шкода, що в нас у світанку немає рекламної паузи, хвилини 15, знаєш, як на деяких телеканалах. Що ми можемо зараз божественно запустити, просто чай собі зробити, каву зробити, ну ми обов'язково спробуємо. Я ще тому що він настільки не солодкий, що потрібно обов'язково ще взяти. Так, друзі, поки ми їмо, хотіли вам розповісти інформацію, але це буде пізніше. Хочемо вам проанонсувати нашого гостя ще раз. До нас прийде Антон Косарєв, він у нас фокусник, тому окрім таких гарних тортиків, у нас сьогодні ще й будуть фокуси. Антон, розповість нам, як для дитини показати фокуси, як їх можна повторити вдома, тому залишайтеся з нами і побачите сьогодні таку магічну тематику, от як наш тортик красивий. Фокусник, ілюзіоніст і ще й сценічний гіпнотизер. От стільки всього він аж вміє в такому молодому віці. Продовжуємо далі, дорогі друзі, поки ми будемо їсти. Я не буду обманювати, ми весь цей час, поки ви будете дивитись наступну рубрику, ми будемо їсти. А що за рубрика, то це «Куди піти та що подивитись у місті Вінниця». Неймовірно. Сумуйте та не сидіть вдома, адже у Вінниці відбувається багато культурних подій, які варто відвідати. Уже настала осінь, це означає, що потрібно оновлювати свій гардероб. І з цим вам допоможе Вінницький експоцентр і міжрегіональна універсальна виставка «Модний салон». Із 14 по 17 вересня будуть представлені аксесуари, одяг, взуття, вироби з хутра, шкіряний одяг, білизна та багато чого іншого. Не зволікайте, адже всі товари запам'ятають.
повномірними цінами, тому довго на вішаках вони не протримуються. Працюватиме щоденно з 10 до 18.00. Невідома інформація про діяльність найкращих оперних театрів Європи. Все про оперу, оперету та мюзикл. Таємні факти про видатних співаків світу. Вражаючі сторінки життя композиторів. Все це 16 вересня о 18.30 у авторському проєкті легендарного лектора-мистецтвознавця Тетяни Сніжко. Забаганки в музичного театру у Вінницькій обласній філармонії. Вартість квитка від 100 до 200 гривень. Нью-Йорк, Лас-Вегас, Токіо, Лос-Анджелес – найпопулярніші міста світу, у яких давно користуються шаленим попитом оглядові екскурсії на двоповерхових автобусах-кабріолетах. І не дивно, адже це оптимальний варіант з комфортом побачити найцікавіше за короткий проміжок часу. А тепер така можливість з'явилась у Вінниці. За півтори години вас познайомлять з історією міста, покажуть найвизначніші місця та пам'ятки архітектури, розкажуть, які музеї варто відвідати. Екскурсія супроводжується професійним гідом. Час відправлення уточнюйте за телефоном. Автобус «Бас-Пас» курсуватиме містом щоп'ятниці, щосуботи та щонеділі, а також за попередніми замовленнями. Ціна квитка від 150 до 240 гривень. Незабутні враження 28 вересня о 20.00 у будинку офіцерів всім подарує іскрометна комедія «Жениха викликали дівчата» з неймовірним зірковим складом. Вінницькій публіці актори представлять зворушливу і надзвичайно веселу історію, яка доведе, що життя можна змінити у будь-якому віці. Виявляється, тільки зроби крок і все буде можливо, адже мрії, які здаються нереальними, цілком реальні. Споглядаючи за кумедними пригодами комедії «Жениха викликали дівчата», глядачі будуть сміятися до сліз. Вартість від 190 до 590 гривень. Вже скоро Вінниця житиме у ритмі джазу. З 1 по 3 жовтня пройде ювілейний 25-й міжнародний джазовий фестиваль «Вінниця Джаз Фест 2021». Глядачів чекають виступи світових зірок джазу, багато цікавих виставок і сюрпризів. Концерти фестивалю вперше пройдуть у Вінницькому аеропорту, який у ці дні перетвориться на атмосферний джазовий хаб. Щоб вінничанам та гостям міста було зручно доїхати у дні фестивалю до аеропорту та по завершенню концертів повернутися назад у Вінницю, запущено чартерну програму. «Вінниця Джаз Фест 2021» проходить за підтримки Українського культурного фонду, Державного агентства розвитку туризму та за сприяння Сергія Моргунова і Вінницької міської ради. Вхід від 60 до 100 гривень. Цікаво, проводьте своє дозвілля. Тим паче у нас є куди піти та на що подивитись. Головне, дотримуйтесь протиепідемічних правил. Побачимось! Є на куди піти, на що подивитись. Знаєте, коли і Тетяна Каска, коли розказувала, там були навіть ціни показані, що на що, скільки коштує на той чи інший концерт. А ось знаєш, коли немає грошей, не грошей, то дівчину можна зводити. Так. До куди? Вінницької вежі, угу. Просто послухати на ній мелодії. Це такий економ побачення. Ось, адже так і є у Вінниці на День міста уновили мелодії на вежі Артинова. Ну, угу. Нашій водонапірній вежі одна з семи чудес Вінниці. У Вінниці дійсно оновили мелодії на вежі Артинова. Відтепер, окрім Щедрика та гімну України, який там регулярно грав, з головного символу міста звучатиме марш-стяг часів Української революції, подоляночка та ода до радості, яка є гімном Євросоюзу. Про це на фейсбук-сторінці написав Центр історії Вінниці. Тобто там буде вже лунати десь там от була подоляночка. Так, да, але якби поліфонічна мелодія, тобто без слів. Без слів, а тільки музичка. Так, тобто це буде, ну, просто як колокольний дзвін, просто поліфонічна така мелодія. Відтак, щоденно з головного годинника можна почути. Якщо ви вирішили погуляти з дівчиною вранці, то в 9.00 ви послухаєте гімн України.
Ну, якщо ви рішили погуляти в 12-й, то в 12.00 марш «Стяг» – це популярна композиція часів Української революції 1917-21 років. Слова до неї написав Борис Грінченко, а от музика була народна. В 15.00 – це для школярів, якщо ви рішили погуляти з дівчиною також біля вежі. Ну, я просто говорю про економ-варіант, про гулянки. Куди піти та на що подивитися? У 15.00 – «Подоляночка» – це весняно-обрядова пісня гра, завдяки назві вона у багатьох безпосередньо асоціюється з Поділлям. А 18.00 можна почути «Щедрик», це, напевно, чують більшість наших вінничан, тому що 18.00 вже багато людей біля Вінницької вежі. Як і їм, ця мелодія вже лунала раніше з вежі, і просто туди додали більш поліфонічну версію знаменитої композиції. І у 21.00 нова мелодія «Ода до радості». Спершу це був вірш Фрідріха Шиллера, а згодом Людвиг ван Бетховен поклав його на музику і включив до складу завершальної частини 9-ї симфонії. Окрім цього, центр повідомляє, що замість старого обладнання, яке було багато-багато років, там на день міста замінили і поставили 4 нові колонки та новий підсилювач, тому ті люди, які не чули мелодію або вони були так собі, що не хотілося зупинитися, відтепер самі оці години о 9-й, о 12-й, о 15-й, о 18-й та о 21-й будуть чути їх набагато краще і набагато гучніше. Також Центр історії Вінниці виставив відео, воно довге, це були нарізки просто реально зняті мелодії абсолютно всіх кожного часу. Я не хотів показувати таке довге відео, але ось хвилинку все ж таки залишив для того, щоб ви вживу почули хоча б дві мелодії з Вінницької вежі. Чула «Щедрик», ти знаєш, і мені захотілося нового року. Вже уявила собі сніг, зиму і багато одягу на собі, як на капусті. І вже захотілося реально, захотілося вже зими. До речі, розкажу тобі, я не знаю, чи це я говорив чи ні, що 21.00 – це саме та мелодія Фрідріха Бетховена, яка покладена в основу гімну Євросоюзу. Тобто це фактично гімн Євросоюзу. А от що, ми тепер будемо це знати, будемо тепер запам'ятовувати. Ті люди, які там проживають, вони засинають під гімн Євросоюзу. Отака одна ситуація, але все ж так. Ну, класно насправді. Наша вежа, вона, знаєш, все-таки має щось якось таке дивовижне. І вигляд її, і ось це звучання неймовірне. Я рада, що додали ще трішечки отаких мелодій, які будуть прикрашати тепер Європейську площу, ну і, зокрема, лунати на всю Вінницю. Дуже класно. Да, друзі, відразу за декілька хвилин до нас завітає гість. Буде цікаво, буде магічно. Присвячений цей гість тому, що саме сьогодні святкує день народження Девід Копперфільд, один з найвідоміших сучасних ілюзіоністів. Да, ось. Але зараз, поки гість буде заходити, то запросимо вас переглянути новини. У
Вінниці активно готуються до старту опалювального сезону. Аби городяни в холодну пору року отримували якісні послуги, працівники міськтеплоенерго проводять планові роботи. Наразі здійснюють реконструкцію мереж на трьох ділянках, зокрема на вулиці Костя Широцького. Замінюють на цій ділянці 260 метрів мереж, дві труби тепло і стільки ж водопостачання. Така модернізація дасть змогу зменшити тепловтрати на 20%. Ці труби приходить тепло, вони ізольовані, будуть довше стояти. Вони мають термін довше працювати. І вони йдуть ізольовані вже з заводу. Раніше ізолювали стекловатою, а зараз піною запінено. Окрім цього, тепловики завершують перевірку справності котелень, центральних теплових пунктів, індивідуальних та теплових камер. Обстежили і майже 90% житлових будинків. Під час перевірок виявили, що за сімома адресами тепломережі знаходяться в критичному стані. Самі такі основні проблеми – це відсутність ізоляції трубопроводів внутрішньої системи, це невідремонтована запірна арматура. Це встановлення хомутів на ділянках трубопроводів внутрішньобудинкових систем. Ми розуміємо, що це тимчасове усунення витоків. Але з такими проблемами в опалювальний період дане житло чи даний будинок не отримає якісної послуги. Більше того, нарахування по оплаті за надані послуги будуть трохи надмірними. Каруселі, гойдалки, тренажери та футбольне поле. Донедавна дітлахи, що мешкають по вулиці Порика, про такий ігровий дворик могли тільки мріяти. Тепер же мають нові дитячий та спортивний майданчики. Я там на площадці граюся, граю футбол, займаюся спортом. Тут просто все рівно. І тут зручно бігати. Створити сучасний простір для відпочинку малечі мешканцям вдалося завдяки співпраці з міською радою. У рамках муніципальної програми співфінансування 30/70 з бюджету громади виділили більшу частину необхідних коштів. Ми робили проекти, їх дуже багато раз переробляли, приходили до общого консенсусу і маємо те, що маємо. По мірі можливості ми здали гроші і все остальне допомогла нам міська рада. До нас приходять гості з інших дворів. Раз приходять, значить, всім все подобається. Загалом на майданчику 6 ігрових елементів та стільки ж тренажерів. Обладнання встановлюється на умовах співфінансування. Мешканці по цьому об'єкту профінансували 93 тисячі гривень. Загальна вартість 900 тисяч гривень по цьому об'єкту. І в подальшому вони протокол зборів зробили, що вони забезпечують співфінансування і в подальшому вони беруть його на обслуговування і утримання. Тобто повністю всі поломки і поточний ремонт вони беруть все на себе. На утриманні міської ради перебувають близько 30 дитячих майданчиків. Інші, прибудинкові, обслуговуються за кошт управлінських компаній. Жень, дивись, я теж вмію. Хопа! Ова! Нема, друзі, ось така моя магія. Ой, ось він, Діставай. Назад, чіпляй, назад. О! Друзі, ми жартуємо, але насправді у нас у студії справжній чарівник Антон Косарєв, він фокусник. Антоне, доброго ранку вам. Доброго утра. Не лякайтеся нашим фокусом, вони у нас такі дуже прості. Ми потім розкажемо секрет, це нічого страшного, що... Так. Не всі фокусники розуміють ці фокуси. Ну, нічого страшного. Ви нам покажете класні, розкажете трішки, але поки хочемо подивитися досьє, ми зібрали на вас все, цілу теку. Тому зараз подивимося, далі поспілкуємося з вами. З удовольствием. Антон Косарєв – фокусник. Навчався у Вінницькому національному технічному університеті на кафедрі комп'ютерних наук. Працює в ІТ. З юного віку цікавився фокусами та намагався їх повторити. Тепер дитяче хобі стало справою життя. Неодружений, має домашніх улюбленців – голубів. Життєве кредо – менше фокусів, більше магії.
Круто. Яка різниця тоді між фокусами і магією? Ну, якщо так. Якщо коротко, то фокуси — це те, що ви показуєте. А, це не фокуси, це все просто приколи. А магія — це те, що я відчував в цей момент, коли дивився. Ось що справа. Тобто людина, яка, якщо вона не може розібратися, типу, як був зроблений той чи інший трюк, то для нього це магія. Ну, як любое искусство, да. Ми пытаемся вызывать какие-то эмоции у людей, а чувства, которые люди испытывают, когда видят что-то необычное какое-то, да, то, что возвращает их какое-то, либо в детство, да, когда нас удивляют многие вещи. Эта эмоция называется, ну, не знаю, сравнима с волшебством, с магией. А фокус — это то, что за этим стоит, потому что, ну, верите или нет, может быть, это... Я открою вам секрет, но чудес не бывает. Бывают только эмоции, которые мы испытываем, которые, в общем-то, тоже очень приятны. Скажіть, будь ласка, чи багато у вашому там списку фокусів мається на увазі? Де ви їх черпаєте? Може, десь щось читаєте, самі вигадуєте, якось життя берете? Тобто, насправді, де, звідки вони появляються? Ну, це дуже хороший вопрос. На самом деле, в інтернеті, я боюсь, що каждый фокусник начинает с того, что пишет запрос в Гугле, интересующий его фокус, секрет. Верить или нет, большинство фокусов можно разгадать и так. Но в определенный момент вы понимаете, что хочется удивлять людей чем-то большим, потому что каждый может загуглить большинство секретов. И тут уже начинает включаться воображение, желание как-то развить наработки твоих предшественников. Вот. И, собственно, так появляются новые эффекты, как мы их называем. А фокусы, в общем-то, уже все придумали. Практически все. А наша задача, как каждого артиста, внести какую-то свою изюминку, да, какую-то индивидуальность, которая бы отличала вас от других. В этом и суть творческой работы фокусников. То багато вже накопилося там, чи не дуже? Ну, достатньо много, да. Ну, більше сотні чи менше сотні? Ну, где-то 171, по моїм почетам. Но, да, да, это... Сарказм был. На самом деле трудно сказать, потому что большинство фокусов — это, ну, как вам сказать, есть эффекты, да? Можно ли назвать эффект фокусом? Потому что вот то, что вы показывали, да, ну, его эффектом тоже сложно назвать, конечно, но... И фокусом можно назвать. Чем можно назвать это, что вы показывали с пальцем? Да, это можно назвать веселой шуткой, Жень. Да, жар. Вот, совершенно верно. То есть, по сути, фокусы все, они... По большей части, как я уже сказал, они придуманы, да? Но если ты сделал что-то необычное, внес какую-то такую свою изюминку, как мы говорили уже, некоторые называют это новым фокусом, некоторые даже начинают продавать их за деньги. Вот. Такие вот дела. Так. Зрозумів. Тобто, а що більше всього зараз людям, що більше всього дивує? Раніше, колись ми там зростали на тих фокусах, там, де дівчину навпіл розпилювали, і це було вау, що це таке. А що зараз більше всього дивує людей? Хороший вопрос. У нас всі питання хороші. Да, да, поки що ми... Це теж сарказм. 100 із 100. Хотите, я покажу вам интересный трюк? Как? Да, да, да. Да, хочемо, супер. Да. У меня, кстати, есть с собой некоторые вещи. Жень, а ты видел некоторые мои фокусы? Да, я бачив тебе. Я теж дивилася в Инстаграме. В Инстаграме. А я вживу бачив декілька твоих фокусів. Да, супер. Так. Попробую показати такий достатньо фокус. Так, нам треба, що цей... Друзі, я зараз просто буде дивлюся, справжня поки магія, що... тому не дивлюся... відволікайтеся від своїх телевізорів. Я дивлюся, бо я здогадуюся, що зараз, якщо так от підглядати, поки фокусник готується до трюку, то можна щось собі піддивитися, там, як воно то чи інше робиться. Особо підготовка. Але зараз, поки ми говоримо, то Антон щось там достає. Він налаштовується, аби все в нього там зіграло. Щось там робить. Вірите чи ні? Так. Подготовился заранее. Так. Видите, как я аккуратно нарезал бумажечку. Да. Справжній папір, без нічого, клітинку. Я це бачу так, як прям, і ви. Да. Справжній папір, клітинку. Попрацював, так нарізав бумажку. Да. Да, да, да. Я в першому класі. Творческая работа, да, так как уроки труда. А можно вас попросить, вот откройте ручку перед собой, так вот ее держите. Будь-яку, право, ліво. Не имеет значения, да. Вот. Вы чувствуете текстуру бумаги, ее вес, в общем-то, что вы можете про нее сказать? Папір легесенька. Легенько. Какие-то эмоции испытываете в связи с этим? Ну, папир как папир. Ну, папир как папир, совершенно верно. Нагадывает, знаете, зошиты в школе. Это он и есть, да, только аккуратно, подозрительно вырезан определенным образом. Жень, а что отличает эту бумагу от мусора, скажи, пожалуйста? Это, ну, поки що його можна використати для того, щоб щось на ній написати. А коли вже сміття, то лично це вже... Лично фокусники считают как? Что, в принципе, если превратить бумагу в деньги...
Настоящие, причем, да? Вот это вот то, что обычно удивляет людей. Так, Антон, вы знаете, мне терминово интересует треба... Интересует да? Мне терминово я треба. Еще потом наделаю. Нет, давайте еще. Женчик, возьми, пожалуйста. Мне терминово треба оцей трюк. Я себе... Поставим вам назад, дякуємо вам. А почему? Вы берите себе, я себе еще наделаю. Конечно, да. Супер, отлично. А не будут в магазине? Магазини не будуть їх перевіряти. Слухай, до речі, у нас для тебе теж. Ну, вони настоящі. Да, я дивлюсь, справжні, є все відмітки, все як має бути. Антон, у нас теж для тебе є фокус, тому що ми вирішили також підготуватися, зробити тебе сюрприз. І до нас зараз сюди завітає воєнком Вінницького комісаріату. І фокус чи знавіння? Це я понял, да? Це був жарт, це був сарказм. Женя би так не смог. Жартую, жартую. Так, жартую. Будь ласка. До речі, мені, ти бачив, якщо побачив, що мені дуже пасує ця купюра. Хотіла вас запитати, чи реально можна навчитися фокусам, які ви щойно показували, самостійно? Чи потрібно ходити на якісь майстер-класи, курси? Мається на увазі, не маєш інституту фокусника, так, наразі? Ну, чому є? Є? Ви щось закінчували? Я ні, но навіть не много жалею об этом. Да. Если бы пошел учиться по специальности, как цирковой артист, я думаю, меня бы научили многим вещам, которые мне приходилось только опытом, трудом и с гораздо, знаете, больше продолжительной, больше продолжительности времени нужно было. Там фокус не вийшов, там на весіллі побили, раз, два, три, потім четвертого разу вже почав виходити цей. Фокус. Где-то так, да. То все-таки можно самостоятельно панувати цю систему, от ви кажете, ефекту вдома, так? Можно, да. Я думаю, что можно, потому что есть люди, которые просто от природы очень талантливые, которые постигают самостоятельно такие вещи, которые прям... Вот, кстати, пример Дэвид Копперфильд, да, о, опять же. Я не думаю, что он, у него в его время был там, доступ к интернету. Ну, точнее, я уверен, что этого не было, да. Человек на собственном энтузиазме, собственным трудом и собственным желанием, он горел этим, и поэтому он стал великим. А сейчас, если любой человек может, у него есть вся информация перед собой, Google, да, вы можете загуглить любой фокус, и вы знаете, что в любой момент вы можете это сделать. Следовательно, как вы думаете, когда вы это сделаете, да? Может быть, завтра, может быть, через недельку, когда будет время. Ну и так, в принципе, иногда ручки просто не доходят до этого. Ну, у многих я так замечал. Более того, когда речь идет об образовании каком-то, направление от вас непосредственно уже требует каких-то умений, каких-то знаний в определенные сроки. Поэтому это дисциплинирует. Вот. А у меня с этим большие проблемы. А есть что-то такое, что какие-то навыки, какие-то там задатки, какие-то там довжину пальцев, знаешь, как пианистов. Чем дольше пальцы, тем швидше ты можешь научиться играть, да? Чи у фокусників є такі якісь обов'язкові антропометричні? Правильно я сказав, да? Так. О, да. Дані, що якщо це дитина така народилася, все, буде фокусником. Я думаю, что это, кстати, неправда. Это оправдание. Даже когда речь идет о игре на пианино, насколько я знаю, тут больше имеет значение не сколько антропометрические какие-то данные человека, сколько его усидчивость, доступ до пианино в первую очередь. Да, да, совершенно верно. И то же самое, вот, например, даже манипуляция с картами я видел, как дети, да, у которых пальчики детские. Логично, да. Вот, делаю такие вещи с картами, что меня это очень сильно поражает. И я думаю, что это никак не связано. Я думаю, это больше желание, ваша усидчивость и какое-то вдохновение, может быть. Як можна зараз, якщо хочеш стати фокусником і тобі от реально подобається це, або любителем, або там реально професійним, там неважливо, скільки тобі рочків, 5 чи 55, то де от почати вчитися? Звідки почати брати інформацію? Де почати вчитись? Чи треба шукати наставника? Да, десь собі у Вінниці. Чи от як почати бути фокусником? Наставник, наверное, не помешал бы никогда. Так. Но наставник не решит всех вопросов. Где учиться? Зеркало есть такое приспособление. Становитесь перед зеркалом, видите свое отражение и начинаете отрабатывать. Что отрабатывать? Google вам в помощь. Так. Что хотите, то и отрабатывайте. Там такое количество материалов, что, в принципе, хватит на очень надолго. Не все фокусы сложные. Я, кстати, могу научить вас одному классному фокусу. Давай. Я готов. Есть еще фокус? Серьезно? Да, готов? Да, давай для нас фокус еще. Хорошо. Сейчас. Я засматриваюсь на них, но, наверное, давайте со столом я покажу. За столом, давай.
Мы попробуем цукерки. А можете подержать цукерки? Да, мы я потом сегодня к ним, может, тримаю, вернемся. Да, Жень, знаешь, как отжиматься на трицепсы? На трицепсы. Да, вот так, на стильчику. Не-не-не, вот когда отжимание, то есть вот таким вот образом. Ага. Так. Жень, что-то... Все, порядок. Так. Вот, что мы с тобой сейчас сделаем? Я поставлю руки на стол. Так. Вот. А у тебя, кстати, отлично выглядит лицо. Давай мы тебя крупным планом посмотрим пока. Смотри внимательно. Значит, что нам нужно сделать? Нужно поставить ручки вот таким вот образом на стол. Рядом со мной поставь, напротив меня. Да. Возьми себя. Я буду всем дивитися, все буду вам розповідати. Возьми себя за правый локоть. Сейчас держишь? Так, за правый локоть. Да, и твоя задача будет сейчас повторять за мной очень простое движение. Смотри внимательно. Так. Поворачивать надо руку по часовой, против часовой стрелки, прошу прощения. То есть я неправильно руку поставлю. На себя. Правильно? Все правильно. Локоть у себя с краю, крепко держишься за локоть. Ага. И теперь поворачиваешь руку. Вот таким вот образом. Ого. То есть твоя задача прокрутить на 365 градусов, понимаешь? Ого. То есть... Женя, крутись, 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 крутись. Да, Женя, отлично. Немножко техника подвела тебя. Но, трешки, но да. В целом... Ну, 365 почти. Да. Майже все. Так. Є слухай, контакт? Розкажіть все-таки, який був секрет, щоб Женя не крутився потім, а сьогодні відробляв це з бицуном Олександром? Мені здається, що все. Це я зайнятий, напевно, на 3 тижні тепер. Так. Чому? Ну, тому що я буду зараз вчитися, так. Як це робити. Так. Сейчас будем узнавать. Ну, давай, логично, что ты не можешь руку... О, вот оно, пошло дело. Да-да. То есть вывернуть ее потребно, так? Да-да. Да, тут немножко гибкости нужно. Я такие... Разумно. Сообразительно, да? Ну, это как раз тот момент, когда ты сказал, да, что-то... А я правильно руку поставил, да? Ага. Вот в чем фишечка, да? Когда ты заметил. Никакой, как то кажут, магии, да, только ловкость рук. Да, прикольно. Да, гибкость рук, как и гибкость, данном, и ловкость, в данном случае. Дякуємо, дякуємо, що заплатив нам за ефір. Вітай, вітай, вітай. Дуже дякуємо вам за ефір, пане Антон. Було справді цікаво. Ладно. Шкода, що мало трюків, але я думаю, що ми це ми після ефіру з вами да, зустрінемося. Звісно, звісно. Да, попрацюємо особливо над цим, коли появляються з звичайних папірців гроші. Бо я їм знаю. Подивись, чи в тебе гроші твої. Далі нас мобільний репортер, тож, друзі, переходимо і дивимося на курйозні відео від Богдани Ляськівської. Вітаю, я Богдана Ляськівська і це мобільний репортер найексклюзивніші події Вінниці. Усе, що сталося у місті і ви хотіли цим поділитись, ми показуємо. Сьогодні у випуску «Як дістатись вчасно на роботу у час пік», «Яких супергероїв можна зустріти у Вінниці» та «Чому вікна краще мити зі страховкою». Одвічне питання, яке хвилює усіх жителів міста. Для кого все ж таки встановили велодоріжки у нашому місті? Ну, точно ж не просто так для краси, а для того, аби ними користувалися. Але ж ні, багато велосипедистів обирають будь-які місця, але тільки не ті, які потрібно. Ну, дійсно, позаду тролейбуса ж набагато краще і безпечніше їхати. Затори – одна із найбільших проблем 21-го століття. Навіть якщо ти маєш один із найкомфортніших та найшвидших автомобілів, це не означає, що ти дістанешся куди тобі необхідно вчасно. А от і вихід, як же все-таки вийти із цієї ситуації? Просто вийти із свого автомобіля і піти пішки туди, куди потрібно. А це варіант, як вчасно усій родині добратися у школу, садочок, на роботу і до того ж зекономити грошенят, електросамокат буде в нагоді. Та аби на кожного придбати такий транспорт, треба багато коштів. А якщо трішки потіснитися і зробити кілька акробатичних трюків, то і на один усі можуть поміститись. Всі герої носять плащі. Хоча ні, цей чоловік таки його носить. І він герой для нашого міста. Адже він не тільки піднімає настрій оточуючим, а й робить надзвичайно корисну справу – прибирає сміття на вулицях нашої Вінниці. Ні
нічого не зрозуміло, але дуже цікаво, в чому ж таки справа. Наші люди абсолютно нічого не бояться, і їм не потрібна страховка для того, аби на висоті робити якісь справи. Та, здається, не дуже вдала ідея знімати штори із зовнішньої сторони балкону, адже зсередини це було б робити набагато простіше. Нічого більш неприємного, як розлука. Довго не бачити рідних, близьких чи навіть коханих. А як же приємно нарешті таки повертатись у рідні краї. А особливо вам буде приємно повертатися, якщо ви їдете до Вінниці. Адже у нашому місті зустрічають тих, хто приїхав по-особливому. Це той випадок, коли дівчина попрала усі речі, а потім відправила до магазину за хлібом. І тобі нічого не залишається, як взяти речі коханої. Ну а що ж, в Європу все ж таки йдемо. Там до чоловіків у спідницях ставляться нормально. Але все ж краще було б дівчини якісь взяти штанці. Це та ситуація, коли розпочався навчальний рік. Хлопці приїхали до гуртожитку, а там вимкнули воду. Та побачення в п'ятницю ніхто не відміняв. І байдуже, що на вулиці вже осінь, і погода не зовсім сприяє вуличним купанням. Та кохання вимагає жертв. Бізнес по-вінницьки до спільнот міста чи не щодня надходять відео із паняночкою, яка вирішила, що клумби на вулицях були висаджені особисто для неї. Жіночка безсоромно постійно формує собі букетики. З такими темпами у місті нічого гарного і не залишиться. Ситуації, коли ти говориш долі, аби вона подала тобі знак, що тобі не варто вживати перед робочим тижнем алкогольні напої. А ти всі ці знаки ігноруєш. І тоді доля вже починає робити все так, щоб це стало 100% очевидним або і неможливим. Адже пити вже буде нічого. Ще більше цікавого про наше місто ви можете переглянути на сайті телеканалу Віта. Ну а це були всі відео від наших мобільних репортерів. Якщо бажаєте, аби саме ваше відео потрапило до нашої програми, слідкуйте за подіями навколо вас та фіксуйте на мобільні пристрої. Усі найцікавіші відео із хештегом Вінниця Репортер. Покажемо, па-па! Отакої, от такої. За деяких навіть я переживав, чесно скажу. Я теж за деяких персонажів. Я дійсно такий. Ой, ставив себе на місце тої людини, яка оце билась стільки. Скільки води, стільки та? Потрібної води. До футболу. Друзі, продовжуємо далі. Доброго раночку усім, хто до нас щойно приєднався. На календарі четвертий день, коли вже дуже швидко п'ятниця. І сьогодні, насправді, в нас він такий трішки фантастичний, містичний, можливо, трішки, ну, такий... Допоможи мені. Оцей, так. Да. Я так і хотів сказати. Чарівний, я хотіла сказати. Магічний, так, друзі. Ну і інформація для вас теж трішки така магічна. Так от, хочу інформувати наступним. Хочу вам розповісти про український бренд, який створює одяг, але не простий одяг, а у такому 3D-форматі, де оживають дуже такі цікаві, унікальні речі. Так от, знайомтеся з цим українським брендом. І хочу сказати про те, що на перший погляд буде здаватися ще звичайні футболки, так, або балахони. Але якщо навести на принт, камеру,
камеру смартфона можна буде побачити віртуальну 3D-анімацію, друзі, яку ви зараз бачите на екранах. Вони саме організатори, так, і ось дизайнери пишуть про те, що використовуючи доповнену реальність, дизайнер може створити речі, що виходять за межі фізичних характеристик тканини або елементів одягу, яких немає у реальному світі, але їх можна розглядати як динамічні 3D-об'єкти у віртуальній реальності. Саме ось про це розповідають дизайнери, і хочу сказати, що задумана така колекція була ще в 2019 році, і ось її створили майже з кількох предметів, так, перетворили на капсульну колекцію, яку, до речі, представили на українському тижню моди на початку вересня. І от нещодавно її анонсували і пустили, як то кажуть, у світ. Колекція містить 7 принтів сучасних українських та іноземних митців, і вже зацікавились не тільки ось Україна таким та дизайнерським одягом, а ще й закордонні, як то кажуть, дизайнери, їм теж сподобалась така задумка. І от вони, бачиш, вже в себе показують про Україну, і бачив оцей субтитр нижній, так? Так. Це вже свідчить про те, що ми вже не тільки популярні в Україні, а ще й за кордоном. Отак от. Тому вже зовсім скоро, якщо ви хочете що додати. Зовсім скоро люди будуть, зараз вони все одно дивляться постійно, прикинь, смартфони, і тут просто підіймають потім смартфон. Потім будуть ходити, да? В таких окулярах, типу, знаєш, це як окуляри 3D-реальності, будуть дивитися на вас, а ви будете, наче, звичайно, в звичайному одязі, чорний, там, наприклад, гольф, да, чорні штани, а вони будуть бачити там якусь там гарнесеньку сукню, чи навпаки щось таке драйвове, там іракес на голові, типу, да, якісь чи такі можна елементи буде голяком яскраві. Просто ходити, тут собі набити якийсь цей QR-код, да? І просто люди всі в окулярах ходять, можна голяком, а всі будуть думати, що ти одягнений в костюмі. Да. Та, ну, не круто. Знаю, звичайно, стосовно голяків, але це таке. Можна би своє, Женя, може? Але прикинь, як можна зараз лякати тих людей, які постійно йдуть, дивляться смартфони. Що ти проходиш поруч в якомусь такому одягі і щось, щоб прям аж вискакувало смартфону на тебе. Щоб просто не дивитися туди постійно. Так. Бо буває, люди зараз взагалі відключаються від реального життя. Так, я хочу, щоб ви теж переключилися від реального життя. Ти кажеш, що всі там будуть ходити в окулярах для того, щоб все дивитись 3D. Бо зараз ми, блін, в 2D, блін, все бачимо. Так, таке. Таке, аби що бачимо, не цікаво жити, оце в окулярах буде набагато крутіше. Пожартували, да, трішечки з вами, а тепер хочемо, аби ви надихнулися чимось смачненьким, адже четвер на календарі, потрібно вже подумати над суботою, неділею, що ж смачненького приготувати, в цьому ми вам допоможемо, адже наступна рубрика «Кулінарка». Богдана Ляскійська разом з шеф-кухаром розкриють вам таємниці ще одної смачної страви. Іноді навіть прості буденні страви можуть посмакувати по-новому, якщо знати кілька секретів. Ми знаходимось у Вінницькій Реберні. Поряд зі мною Віталій Гуменюк, співвласник цього ресторану. Доброго ранку! Доброго ранку, Вінниця! Що сьогодні готуємо? Ми сьогодні будемо готувати нібито звичайну таку собі страву, яку всі зазвичай привикли себе дома готувати. Вона проста, але має кілька невеличких нюансів. Це вінницькі деруни. Я розповім, як ми готуємо їх у Вінницькій Реберні. Для початку нам потрібна буде картопля з низьким вмістом крохмалу. Звичайна картопля не підходить. Нам для цього буде потрібний ще чесничок, цибулька, яєчко, сіль, перець, сметанка і трошечки мікрогрінсу та овочі для того, щоб прикрасити нашу страву. Починаємо з того, що потрібно натерти картоплю. Беремо нашу картоплину і гарненько її трем. Після того, як ми закінчили натирати нашу картопельку, нам потрібно буде взяти чесничок і теж натерти на цю найменшу терочку. Зараз ми його натрем. Повторюємо всю ту саму процедуру ще і з цибулькою. На мілесенько-мілесенько, для того, щоб у нас утворилося таке собі пюре. Забираємо нашу терочку в сторону і починаємо додавати інші інгредієнти. Середніх розмірів куряче яйце, трошечки солі по вашому смаку, трошечки перцю, звичайного меленого чорного, і важливий інгредієнт – сметана. Вона дає можливість крохмалові, навіть тому, який залишається у картоплині, не так активно окислюватись, і тому наші дарунчики виходять золотаві, золотисті, як сонечки. І додаємо
сметану. Зараз ми це все перемішаємо і почнемо викладати на розжарену пательню. Наша пательня нагрівається дуже швидко. Я зараз спробую. Так, вона вже нагрілась, я беру масло. Можна використовувати і звичайне соняшникове. В нашому випадку це рафінована оливкова олія. І ми додаємо трошечки на пательню. Воно вже якраз шкварчить. І тепер можна робити. Розмір нашої сковороди якраз такий, що дозволяє викласти 4 блини. Буквально кілька хвилин, і ми їх почнемо перевертати. Температура жарки має бути низька для того, щоб встигла зажаритися корочка така гарненька, але і прожаритись наш дирунчик. Мені здається, наші дирунчики вже готові. Давайте спробуємо їх викласти гарненько. Тепер для того, щоб це все гарненько прикрасити, нам потрібно ще трошечки сметани. Беремо трошечки мікрогрінсу, в нас це пророщений горох. І беремо трошечки болгарського перцю, виключно кілька таких слайсиків для того, щоб прикрасити наше блюдо. Завдяки кільком маленьким секретикам звичайне блюдо може смакувати по-новому. Готуйте разом з нами із телеканалом «Віта» та «Вінницької реберни». Приємного апетиту! Від імені всього телеканалу «Віта», ранкового шоу «Світанок», хочу звернутися до Вінницької реберні. Так. А ви знаєте, що ми зранку іноді не встигаємо поснідати? Ви взагалі думаєте, коли показуєте деруни зранку? Деруни ну ви вже передавайте. Ви вже передавайте тоді, якщо ця рубрика виходить. Теж насправді дуже крута страва. Мені дуже подобається, особливо зараз. Знаєш, такий осінній час, коли не знаю, чи ви садите картоплю, чи її викопуєте, бо я вдома викопала, вже мамі допомогла. І оце реально, коли її багато, дуже хочеться деруні нажарити. І оце сидіти і смакувати з цією сметанкою. Ой, це так смачно, Женя. Да, так я тобі скажу, що деруни це і недорога страва, якщо замовляти в ресторанах, може спокійно прийти 15 та, хвилин, ти знаєш, вона готова. Домашні мамині і оце з ресторанною стравою, це зовсім дві різні справи, ти знаєш? Зовсім. Це ж мамині руки, як ти що? Ти що, це найсмачніше, а борщ то взагалі гастрономічне якесь таке нове ноу-хау. Добре, принось. Вмовила. Продовжуємо далі. Курйоз. Рекорд Києва. Рекорд Києва був встановлений днями, адже охайно запаковану та прикрашену новорічну ялинку побачили жителі Києва біля сміттєвих баків днями. Незвичні ситуації в тому, що викинули її 10 вересня. Користувачі соцмереж, які побачили святкове дерево у зовсім незвично для цього пору року, ситуація, звісно ж, дещо насмішила. Більшість поставилась до викидання ялинки з гумором та зазначила, що її відправили на смітник лише після єврейського Нового року. Вирішили відсвяткувати вже і той Новий рік, і той Новий рік з однією ялинкою. Інші підкреслили, що саме появлення ялинки на смітнику 10 вересня – це новий рекорд Києва з викидання ялинок. Інформацію про цієї ялинки 10 вересня почали розповсюджувати активно 12 вересня у різних соцмережах. Автор посту написав, що Теремки – дуже суровий район, в якому з новорічною символікою прощається через 9 місяців після Нового року. Втім, деякі кияни жартівливо на це стали ставитись і не зрозуміли викидача ялинки. Адже якщо ялинка вже 9 місяців простояла вдома, то до Нового року 2,5 місяці залишилось. Що, хай же вже стоїть. А я думала, я б'ю рекорди до березня, розумієш? Тут є ще інші люди. Молодці. Так от, підписники деяких спільнот подумали, що це просто хасиди-паломники, які їхали в Умань, не доїхали туди, відсвяткували в Києві Новий рік залишили і викинули ялинку. Це одна з версій. Яка твоя версія? Що, як ти думаєш, чому я людина думаю, що вирішила через 9 місяців викинути ялинку? От стояла ялинка, напевно, якась була сосна, знаєш, що не так сильно осипалася. Так є ж ялинки, які в горшочках продаються разом з землею, туя що вона може називається стояти дуже-дуже довго. Туя? Ні,
що не, ну, не мається на увазі шатує, а мається на увазі звичайну ялинку, можна купляти в горшечку з землею, і тоді вона буде стояти стільки, скільки ти захочеш. До речі, дуже гарний лайфхак, можете вже купити, і будете бачити, як вона підростати, щороку будете її наряджати, і не будете витрачати кошти шаленні, коли оце передноворічний оцей, знаєш, такий хаос, коли де купують подарунки, купують іграшки. Стосовно ялинки? Чому викинув? Тому що вона вся осипалася і вже думає такий, ай, викинув. Я думав, дружина здовбала. Хотів протриматись рік, протримався тільки 9 місяців. Зекономити грошей, знаєш, щоб кожного року не купляти раз і щоб вона вже була. От і все, не знаю, чесно, не знаю, що може заставити людину тримати так довго ялинку вдома. Я не знаю, вже вона, напевно, і осипалася, і вже і заважала, напевно, 300 разів її хотіли викинути, але ще, ось бачу, винесли тільки ось у вересні. Не знаю, з чим це пов'язано, але насправді дуже цікаво. Добре, продовжуємо далі, дорогі друзі. Багато цікавої інформації у нас сьогодні. І зараз, завдяки, нагадую, що сьогодні день народження Копперфільда, а завдяки магії телебачення, я вам серйозно кажу, це просто магія, ви можете, сидячи перед екраном, побувати в іншій країні. Так. От зараз ви побуваєте в Люксембурзі. Варто побувати. Якщо ви шукаєте стильне європейське свято, то ми знаємо місце, де варто побувати. Це королівський напрямок, багатий історією, мистецтвом та культурою. Це також друга найбагатша країна у світі. Ми говоримо про одне з найбезпечніших міст у світі – місто Люксембург. Столиця країни є чудовим прикладом поєднання стародавнього і новітнього, природного і рукотворного. Побудований у середні віки, центр міста рясніє невеликими старими будівлями та залишками середньовічного минулого, а посеред міста протікає річка, оточена зеленню. Однак у інших частинах міста, наприклад, у фінансовому центрі Кірхберг, є скляні хмарочоси та широкі проспекти. Місто є культурним серцем країни, названим на її честь, і тут розміщено багато музеїв, художніх галерей, барів та ресторанів. Не забудьте повечеряти у вишуканому стилі у ресторанах міжнародного рівня. Гастрономія тут найкраща. Понад десяток ресторанів мають зірки Мішлен. А у Люксембурзі найбільша кількість зіркових ресторанів на одного жителя. І не забудьте відвідати Люксембурзький палац – будинок великого герцога Анрі, глави держави. Замок є відображенням захоплюючої історії країни і дає змогу побачити королівський стиль життя Люксембурга. Жителі Люксембурга напрочуд спокійні, доброзичливі, товариські та володіють трьома мовами. Офіційною мовою країни є люксембурзька мова, але також всі володіють французькою та німецькою мовами, поза як країна межує з Францією на сході та Німеччиною на заході. Неофіційно більшість також розмовляють англійською мовою, тому люди з усього світу можуть приїхати до цього королівського міста і почуватися як удома. Ощадливість багатьма мешканцями міста не сприймається. Тому тут ідеальне місце, щоб відчути життя на найвищому рівні і ні в чому себе не обмежувати. Європейська столиця, місто Люксембург, звісно, приваблює велику кількість міжнародних брендів. Тож не варто дивуватися тому, що у столиці Великого Герцогства стільки ж елітних магазинів, як у Брюсселі, і набагато більше, ніж в Амстердамі чи у Антверпені. Більшість престижних брендів високої моди, шкіряних виробів, годинників та ювелірних виробів розташовані у верхній частині міста на вулиці Філіпа ІІ. Ця чарівна пішохідна зона є ідеальним місцем для багатьох дизайнерських колекцій. Розкішні речі добре представлені у Великому Герцогстві, і якість їх просто вражає. Люксембург наразі вважається міжнародним торговим центром на тому ж рівні, що і багато більші та відоміші міста. Місто Люксембург є першокласним місцем, яке не можна пропустити і де варто побувати. Варто побувати.
Варто побувати. Аж неймовірно, що одні з найбагатших країн у світі такі маленькі. Люксембург, Монако, Одеса. О. Друзі, насправді ми продовжуємо далі. Хочеться ще поділитися найостаннім, як то кажуть, останньою інфушкою для вас, аби ви теж знали таку дуже класну новину. Американська компанія пропонує своїм глядачам подивитися 13 найтаких цікавих фільмів жахів, аби люди оцінили, який із них типу найстрашніший, та на що більше впливає саме на картинку чи ось на сюжет, тобто на що людина більше реагує. Тобто так, ще раз, американська компанія пропонує людям передивитися 13 фільмів жахів і дати оцінку. Вона шукає кандидата. Вона шукає кандидата, хто передивиться всі 13. Кандидати, які передивиться, я можу передивитися 13 фільмів жахів. Якщо ти на це погоджуєшся, то вона тобі обіцяє заплатити 1300 доларів. Я готовий, куди нести резюме. 35 тисяч гривень. Тільки за те, що ти подивишся 13 фільмів. Ось так, по 100 доларів за кожен фільм. Обирали дуже цікаво багатих різноманітних жанрів, ну, мається на різноманітних фільмів, саме ось жанру жахіття. Ці стрічки відбирали, знаєш, від старих до нових, певний там був в них відбір. І найголовніше, це вони хотіли подивитися, наскільки людина буде реагувати. Тому що є стрічки, які знімались дуже дорого, а є стрічки, які знімались трішки дешевше. От вони хотіли побачити, який є, типу, зворотній відгук саме ось глядача, чи вони будуть більше реагувати на дорожчу стрічку чи на дешевшу, тому що у, як то кажуть, інформації про фільми жахів, та іноді перемагали, мається на увазі по відгукам, та ті стрічки, які мали менший бюджет, але мали дуже таку, знаєш, цікаву сюжетну лінію. Тому і тут хочуть теж, як то кажуть, прослідкувати, що краще для фільмів жаху: дорого багато чи дешево, але дуже класно прописаний. Саме ось ну, деякі фільми, які мене в дитинстві ще лякали, жахи, то я ось нещодавно їх там пробував одного разу переглянути, і вони мені були смішні. І я таки думав, чого це я боявся їх в дитинстві. Але дивись. Просто там показують всякі оці сцени. Я, наприклад, боюся не фільми дуже жахів, приємні, я, да? І ти бачиш, я навіть що не там, дивлюсь. Колись там... в дитинстві передивилася і все, відняло рукою, типу сказала, ну... Відняло... Мене колись я дивився один фільм, що в мене аж руку відняло, бо так вона... Переживалася. Да, ні, вона так якби затекла, вона так... Ага. За... Ну що, заніміла? Все, заніміла, да. Все. Вона так заніміла, я боявся неї навіть поворухнути під час фільму. Я просто, коли фільм закінчиться, дивлюся, я її рукою рухати не можу. Розкажи вам ще, як будуть саме простежувати, як то кажуть, реакцію на фільм спеціально для людей. Прикріплять такий типу спецбудований пристрій, який буде зчитувати ваш пульс, і вже від цього буде залежати, яка стрічка, як то кажуть, набере пульсу більше, та й переможе. Ага, ну, звичайно, зрозуміло. Будуть розуміти, в якому жанрі, в якому такому, як то кажуть, будувати фільми жахів, тому що ми знаємо, що скоро Хеллоуін, так? І Він відомий тим, що люди дивляться, зокрема в Америці, багато фільмів жахів, і тому вони будуть знати, яку стрічку ставити у продаж, яку стрічку здавати в кінотеатри, аби люди більше її відвідували, ну і отримали цей позитивний емоційний вплив від такої. Чого від тільки фільму. Одна людина, тому що одна людина не може дати, це буде суб'єктивна думка, фактично. Неважливо, що навіть там буде щось там наліплено, там щось там зніматися, навіть камеру ставити. Угу. Все одно це одна людина, це суб'єктивне рішення. Я думаю, що просто таких людей буде декілька, Жень. Тобто вони шукають кандидата, але я думаю, не одного, можливо, декілька. Всім і вже по тоді 1300. Будуть... і всім будуть платити за ось таку суму, 1300 доларів. За те, що ти просто подивишся 13 фільмів жахів. Але ладно, я читала той список, говори. Це реально забагато. Заявки, до речі, приймаються до 26 вересня. Якщо ви теж хочете встигнути, шукайте цю інформацію в інтернеті, підписуйтесь, заповняйте анкету і беріть участь, можливо, хто знає, можливо, хтось з України. Не візьме, як і буде. І подивиться 13 фільмів бюджет. Жахів. Да. Тільки це буду не я. Добре, це я б хотів, але не знаю, наскільки захочуть американська компанія, щоб саме українець їх переглядав. Ну добре, друзі, про магію сьогодні багато говорили, адже сьогодні день народження Девіда Копперфільда. Вітайте його, пишіть йому коментарі в соціальних мережах та не з України. Пишіть йому нічого. Дивіться світанок, адже ми для вас стараємося, працюємо, тож вже завтра, в п'ятницю, о 7:00 розпочнемо нову програму, тому Микайте.
тому. Блин, а зараз ми зробимо магічний рух отак рукою. Та, і давай. В нас побіжать титри. Давай. І пока!